exercises, yeah. two times each exercise. Yeah. Добрый день. 30 seconds, but... Добрый день. Добрый день. Как дела? Хорошо. Нормально. Отлично. Давайте посмотрим. Следующее. Готов. Ready. Ready. Да? Он готов. Она готова. Всі хлопці займаються однаково, так? У них є там 2-3 рази на тиждень вони мають уроки російської мови і, наприклад, Фран Соль опановує швидше за своїх колег. Мікель дуже також швидко все робить, домашні завдання, читає, слухає, намагається спілкуватися не тільки зі мною російською мовою, але спілкується і зі своїми колегами. Російською мовою. Карлос менше, я думаю, так в Динамо знаходиться, тому він опановує мову теж швидко, але будемо ще працювати. Why does normalna not mean pronounce, but pronounce нормальна. Because stress нормальна. Всі тренери з великою зацікавленістю завжди ставлять такі запитання, як вони вивчають мову. Чи серйозно вони ставляться до учбового навчального нашого процесу? Я завжди відповідаю, хто як ставиться, хто серйозно, хто не ходить, хто прогулює, хто не робить домашні завдання, у нас з цим дуже суворо. Плюс упражнення номер один. Вам треба написати упражнення номер один. Балканці легше вивчали мову, якщо це були бельгійці або з Африки хлопці, то їм давалася мова більш складніше. Ну, в принципі, всі були на одному рівні. Кінзьора, мабуть, взагалі міг говорити з першого дня українською російською. Ні, з першого дня Кінзьора не говорив, вибачте. Але опановував мову дуже швидко, опанував майже за рік вже вільно володіє російською, українською розуміє, може відповідати українською мовою. Він великий молодець. Дуже його любила і люблю як студента, як гравця «Динамо Київ». Фран ще трошки вчить українську. Вже почав вчити українську мову, хочу опанувати і каже, що якщо я в Україні, то маю вивчити і українську теж. І ще хочу більш дізнатися про українську культуру, традиції, історії. І дуже цікавиться усіма цими питаннями. Які слова ти вже вивчив українською? Привіт, як справи? Привіт, як справи? Дуже добре. У мене добре, як у тебе? Вітаю. Дуже добре? Вітаю. Як? Дуже добре. I have papers down here. Дуже добре? Так. Дякую. Будь ласка. Я хочу много язик ізучати, тому що я думаю, це дуже важливо для future, для потом. Будущего? Да, будущего. І коли моя кар'єра закінчилась, я думаю, це буде очень важно для меня как человек. Как для человека? Да, угу. Я думаю.